ти вас вже час є. Мене звуть Рудич Ігор, я журналіст. Після я хотів потрапити на прийом до пана Бушова. Скажіть, він сьогодні приймав? Час дня. Він сьогодні, я знаю, що час дня у мене був мій колега. Він сьогодні приймав. А, я зрозумів. Ще раз, подождіть, тише. Що? Давайте я вам задам. Ви їздите, буде помічник. Я ж сказала людині, зачекайте. Прекрасно, ну мені треба було на камеру це почути. Ви сказали, що він сьогодні не приймає, він на виїзді. Ні, на виїзді. А, тобто особисто він сьогодні не приймав. Ми правильно зрозуміли? Ну? Особисто ні. Дякую дуже. Допишіть. До побачення. Це табличка Міністерства внутрішніх справ приймальня громадян. Богомольця 10. Щойно ми, журналісти незалежних інтернет-видань, «Укрпрес.Інфо», «Наша версія», «Газети. Наша версія», інших видань, «Газети. Наша версія», видання МВС, намагались потрапити на прийом до пана Бушуєва. Чому саме до нього? Минулого разу у нього на прийомі була пані Фролова, пані Людмила Фролова, яка є невісткою загиблого, відомого криворізького підприємця Володимира Фролова. Ця справа, справа Фролова, спочатку його отруєння, потім практично віджиму, зараз, як говорять, віджиму його майна, а це кілька квартир, які Фроловим і його дітьми, сином, невісткою, сином Євгеном Фроловим, невісткою Людмилою Фроловою було перетворено в бізнес-об'єкти. І так люди, родина підприємця Фролова заробляла собі на життя. Ця історія доволі описана на багатьох сайтах, в багатьох інтернет-виданнях. Це і сайт «Укрпрес.Інфо», і сайт «ОПАД», і сайт «Український погляд». Є інформація про цю справу, справу загиблого, отруєного, вбитого через отруєння підприємця Фролова. Ця історія є і в «Укрнеті», і на Ютубі, на Ютуб-каналах журналіста-розслідувача Сергія Новікова, на ютуб-каналі Рудич ТВ, це канал журналіста Рудича Ігоря, тобто мій, в інших інтернет-виданнях. І про що йдеться? Я от навмисно не заучував цю підводку, тому що цю справу просто так не передати, треба читати. Йдеться про те, що посадова особа, як свідчать документи, як свідчать два відкритих кримінальних провадження, тобто лише кримінальних провадження, відкрито два, є купа документів, звернень до посадових осіб МВС, Нацполіції, прокуратури. Йдеться про те, що Володимира Ілліча Фролова було вбито через отруєння. 2009 року він помер. Перш ніж померти, він впав в кому. Але до цього Фролов хворів від того, що у нього розвинувся рак 4-го ступеню. У Фролова сталися розлади з психікою. І коли Фролов, не усвідомлюючи стан, не усвідомлюючи ситуацію, в стані хвороби, в стані психічних відхилень, підписував документи, як свідчить Людмила Фролова, як свідчать інші документи, експертизи, він підписував на прохання із подачі саме офіцера Нацполіції, підполковника Леміш Ружени Леонідівни. Леміш Ружена Леонідівна, є інформація, що вона зараз москаленко, тобто взяла прізвище своє дівоче, прізвище брата. От. Ця історія багатошарова. Там є не тільки, власне кажучи, хвороба Фролова, смерть Фролова. Там є і моменти віджиму майна через підробні документи, через фальшування. І сьогодні ми хотіли все це розказати на прийомі
посадовій особі Нацполіції пану Бушуєву. Річ у тім, що щодня практично в цій історії щось відбувається. Самі Людмилі Фроловій погрожують. І не тільки погрожують. Там ведуть себе алогічно, ненормально, протиправно і сусідка, яка спускає собаку, і Фролова боїться за своє життя і за своє життя своєї дитини. Щойно стало відомо, що чоловік Людмили Фролової, Євген Фролов, син убитого через отруєння підприємця відомого Криворізького Володимира Фролова, Євген Фролов ніби потрапив в лікарню. Викликали кілька годин тому, там протягом доби, викликали 102 поліцію, національну поліцію в місті Кривий Ріг. Викликали медичну допомогу. Ситуація просто страшна. І уявіть, людина, от живе родина в Кривому Розі. Кривий Ріг, на жаль, я нікого не хочу образити, але як самі криворожці, журналісти, правозахисники криворозькі висловлюються, це місто бандитів і поліціянтів. Даруйте, вони кажуть, місто бандитів, мінтів, це такий ефемізм по-старому, і бандиту мінтів. Я нікого не хочу образити, тим більше тих чесних офіцерів поліції, які ще залишились в цих органах, саме на них покладає надію родина вбитого через отруєння підприємця Фролова. Саме на них, на чесних офіцерів в національній поліції, покладає надію Людмила Фролова, Євген Фролов. І тому вони намагалися прийти на прийом до пана Бушуєва. Як ми зафіксували, сьогодні він не приймав, але за нього інший помічник приймав. Але нам треба було потрапити з документами, у нас ціла тека. Ще більше документів, ніж в цій теці, в електронному вигляді. Йдеться про те, що за інформацією, яка міститься в цих документах, за інформацією від пані Людмили Фроловій, за інформацією з двох кримінальних проваджень, які занесено в єдиний реєстр досудових розслідувань, пані Леміш Ружена змогла задіяти для протидії Людмилі Фроловій, задіяти, незаконно задіяти, звісно, і офіцерів Національної поліції. Йдеться про управління, Покровське управління, очевидно, районне управління Покровського району в місті Кривий Ріг. Також стало відомо, що 31 серпня, 1 вересня цього року, буквально от протягом тижня минулого, Леміш Москаленко чи Леміш Ружена Леонідовна приїздила до Кривого Рогу і здійснювала тиск на прокурора Каценка. Це прокурор, наскільки мені відомо, прокуратури номер 2 Кривого Рогу. І сам Каценко пожалівся, поскаржився, повідомив Фролову, що таке відбувається. Тобто, чому це все пані Ружена Леміш робить? Ну, вона стала вигодоздобувачем, якщо можна так казати, якщо можна користуватися цим бізнесовим терміном, тому що це не бізнес, це якийсь бандитський бізнес. Вона стала вигодоздобувачем від смерті Фролова. Вона, даруйте за ефемізм, але це зараз так широко вживається, вона віджала кілька квартир, кілька бізнес-об'єктів, наскільки мені відомо, 3 у Фролова, шляхом підробленого підпису. Вона незаконно прописала в квартиру Фролова і, підробивши його підпис, свою дитину, яка, за інформацією від Фролових, не має стосунку до Фролова, сама прописалась туди. І зараз пані Леміш використовує ті бізнес-об'єкти, здає в оренду, і нам відомо, що не сплачуються державі кошти, не сплачуються податки від того, що ця квартира здається в оренду підприємцям, такому собі ФОП Москаленко, яке очолює, яким керує родина Москаленків,
брат Ружени Леніш Москаленко. І також там працювала покійна дружина брата Леміш Москаленко, Тетяна Москаленко. До речі, протягом місяця-півтора вона загинула. Можна сказати, за нез'ясованих обставин, але, в принципі, нам, журналістам-розслідувачам, відомі ці обставини. І чомусь, за нашою інформацією, ту смерть було перенесено в часі. Тобто, коли фіксували смерть Тетяни Москаленко, виявилося, що вона загинула, скажімо, в той час, коли її люди бачили. Бачили в перукарні, бачила її дочка, вона зустрічалася тоді з дочкою. Тобто ця справа, вона рясно посипана не лише фактажем з віджиму трьох бізнес-об'єктів колишніх квартир Фролова. Ця справа, очевидно, посипана і криміналом. І ми, журналісти-розслідувачі, Сергій Новіков, я, Ігор Рудич, за підтримки інших журналістів тих інтернет-видань, які я назвав, ми намагалися вчергове цю ситуацію донести до посадової особи Нацполіції, Національної поліції у Києві, пана Бушуєва. Ми і далі це будемо робити, але знаєте, мені, от я щойно виїхав з таксі, вийшов, мусив зранку ще раз переглядати ці документи, готуватися. Виявилось марно, тому що, на жаль, пан Бушуєв на прийомі не був. І мені, от коли я їхав, пригадалася ця ситуація. Відомий радянський фільм «Вори в законі». І коли чесний радянський міліціонер, якого грає блискучий балтійський актор, приходить до прокурора, радянського прокурора, і каже, у мене є документи, на жаль, що, мовляв, посадові особи радянської міліції кришують злодіїв в законі, цеховиків і так далі. І прокурор каже, та як ви можете таке говорити про нашу славну міліцію, мені треба ці документи для ознайомлення, і забирає ті документи, і потім нічого не робиться, кришується, і того міліціянта, самого міліціонера посадили в тюрму. Це була така змальована зрощення, така спайка, такий мікс, такий грімучий кримінальний симбіоз радянських міліціонерів, прокурорів. На жаль, на превеликий жаль, ми, журналісти, особисто я, журналіст-розслідувач Ігор Рудич, можу, на жаль, на великий жаль, констатувати, що у справі Фролова є певне незаконне зрощення між представниками нашої славної національної поліції, прокуратури, навіть Міністерства охорони здоров'я. Звичайно, що якби проводилось чесне розслідування слідства національної поліції, чесно працювали органи прокуратури, то вони б, очевидно, встановили, чи є це, скажімо, таке собі організоване злочинне угрупування ОЗУ у справі Фролова, чи немає його. Але, на жаль, ми, журналісти, поки що можемо констатувати, що такого чесного розслідування, чесного слідства за винятком одного факту не проводиться. Про цей факт важливо сказати, щоб у громадськості, у глядачів не виникло таке враження бездіяльності, кругової поруки. Один єдиний криворізький слідчий, молодий слідчий, дуже швидко знайшов вкрадену у Фролової машину. Дуже швидко, тому що це просто виявився чесною людиною, чесним співробітником Національної поліції. І цю машину знайшли. Цей фрагмент теж описано вже частково, буде описано далі на сайтах незалежних, в незалежних інтернет-виданнях. Тобто, коли в Національної поліції працюють
чесні поліціянти, чесні поліцейські, чесні офіцери поліції, чесні співробітники поліції, то вони дуже швидко і фахово розслідують злочини. Як сталося у випадку зі знайденим Ланосом, який належив Фроловій чи родині Фролових. От. Ми зараз, як резюме, апелюємо до міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, до керівника Національної поліції України, до Генерального прокурора України пана Юрія Луценка, до президента України, як верховного керівника нашої держави, до представників національного, до НАБУ, оскільки там, очевидно, і я недавно писав документи, надсилав на НАБУ у зв'язку з несплатою податків, там завдано через корупційні діяння збитків держави. Ми закликаємо ці органи компетентні чи некомпетентні, я сподіваюся, компетентні, і представників, керівників цих органів. Слухайте, панове, займіться, будь ласка, цією державою. На прикладі справи Фролова, на прикладі інших справ. Ми недавно бачили, кілька років тому, до чого призводить, коли керівництво держави і його кліка, тобто Янукович і його компанія, не займалися державою. Вони займалися власним збагаченням. І їх просто народ прибрав, тобто кажуть, прогнав. Вони втекли. І зараз лється кров. Хіба цієї крові замало? Хіба українці, громадяни України, Фролови, українці, громадяни України з іншими прізвищами, хіба вони не заслужили на спокійне, чесне життя, яке саме призвані охороняти на наші поліціянти, українська генеральна прокурора, органи прокуратури, Служба безпеки України та інші чиновники, які якраз живуть з того, що отримують гроші платників податків, отаких Фролових і громадян України з іншими прізвищами. Я дуже дякую за увагу і сподіваюся, що нарешті керівники Національної поліції, Генеральної прокуратури згадають про погони, про посади, про присяги, про клятви і нарешті почнуть відпрацьовувати чесно, законно свої зарплати і зануряться в цю справу і Фролових, і інші справи. Тому що це даруйте, шановні, безмір.